Я вітаю вас із славного міста Запоріжжя. Це програма «Час змін». Наше життя – час змін. Стежити за ними, зорієнтуватись у бурхливому соціумі, зрозуміти суть всіх реформ і новацій допоможуть фахові експерти. Без політики і демагогії будемо з'ясовувати, куди і як має рухатись наша держава. Програма «Час змін» для тих, хто хоче змінювати Україну і готові змінюватись самі. Всім нашим глядачам бажаю змін, але тільки на краще.